Надати гроші з резервного фонду на ліквідацію пожежі на нафтобазі, допомогу сім'ям загиблих і потерпілих. Таке рішення ухвалив сьогодні уряд на екстреному засіданні і утворив урядову комісію з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. До комісії війшли представники всіх профільних міністерств, очолив її голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. За словами віце-прем'єр-міністра В'ячеслава Кириленка, ситуація в зоні лиха під контролем. Міністерство економіки отримало доручення невідкладно виділити кошти із резервного фонду державного бюджету для усіх необхідних заходів, пов'язаних з ліквідацією надзвичайної ситуації, а також для допомоги сім'ям загиблих та постраждалих. Надано доручення з'ясувати причини цієї надзвичайної ситуації та у триденний термін після ліквідації пожежі доповісти про причини цього загорання і обставини, які призвели до цієї трагедії.